низку важливих питань розвитку інфраструктури регіону Донеччини, Запоріжжя і Запорізької області були обговорені на засіданні виїзного транспортного комітету. Найважливіші питання – це розширення пропускної способності залізниці в частині Камишзоря-Волноваха. Це доручення щодо швидкого вирішення питань збільшення пропущення маршрутів в добу, щоб збільшення до 30 вантажних поїздів. Це дасть можливість збільшити випуск продукції гігантами металургії «Азовсталі» та заводу Маріупольського заводу «Ілліча». Також піднімалось питання автомобільних доріг, аеропорту Маріуполь, морського порту. Ці питання сьогодні обговорені на виїзному засіданні. Прийняті чіткі рішення щодо звернення до Міністерства інфраструктури, до ПАТ «Укрзалізниця», до інших керівних органів, також до Кабінету міністрів. Я переконаний, що виїзне засідання транспортного комітету дасть добрий, швидкий посил для вирішення болючих питань, які накопилися в місті Маріуполь та тут, в Донеччині та Запорізькій області. Вирішення проблеми, яка знаходиться між Камишзоря та Волновахою, дали чіткі доручення і звернення до Міністерства інфраструктури. Почули відповіді першого заступника міністра інфраструктури Кравцова Євгенія Павловича, також звернення до ПАТ «Укрзалізниці» і доручення щодо вирішення цих питань до 1.10.16 року, до 1 жовтня 2016 року. І це можливо. Залізниця може вирішити. Що стосується контролю в частині Міністерства інфраструктури, це зміна фінансового плану «Укрзалізниці» і перенаправлення коштів «Укрзалізниці» щодо вирішення цих важливих інфраструктурних змін на перегоні Камишзоря-Волноваха. І це збільшить пропускну способність з цього перегону до 30 пару вантажних поїздів в добу. В свою чергу це дасть можливість збільшити надходження від виробленої продукції, надходження в державний бюджет, а також і залізниця отримає зиск від цього і рентабельність цього проєкту. Попередньо, як ми, готовлячись до виїзного засідання, ту інформацію, яку надали нам з різних джерел, протягом півтора, максимум двох років залізниця окупить ці інвестиції.